Вас вітають козацькі вартові. У нас пароль завжди один, а це з добром на січ прийшли. Так вітають гостей у цій незвичній школі. У навчальному закладі, окрім загальнообов'язкових знань, навчають звичаям козацької доби. А на території освітнього закладу є власна січ із куреннями, капличкою, світлицею та навіть смугою перешкод. А учні мають свій соціальний статус – молодші хлопці – козачата, а старші – джури. Посвята в джури проводилася так, забирали шапку одну з такою не з червоною верхньою балабуною, а з синьою, і мені вручили цю шапку. Задавали питання і робили, я своїм однокласником робили на майданчику, ремонтували майданчика. Учениці школи також проходять по святу. Молодших дівчат називають лелями, а старших – данами. Приходять бабусі, мами. Дівчата мають щось приготувати, і якщо товариство дозволить їм стати лелями або даними, вони стають. Ми готували кашу, і ще ми заповіді лель готували, родовід по жіночій лінії розповідали. Із звичної загальноосвітньої школи заклад перетворився на велику Радогущанську Січ ще у 2006 році. Ідею створити незвичний освітній заклад підтримали батьки задля патріотичного виховання. Створено воно було з метою об'єднання зусиль школи, сім'ї, громади для патріотичного виховання підростаючого покоління, виховання на козацьких традиціях, на українських народних звичаях, для того, щоб дітям було цікавіше, тому що для дітей важлива гра, ми побудували макет січі. Побудували коріні, побудували козацьку капличку, побудували вежу, місце для ватри у нас є. Це і ігровий майданчик, це і історичний майданчик, тому що детальніше діти собі уявляють, як жили козаки. У школі навчаються учні з трьох сіл. Та попри це навчальний заклад невеликий. Тут лише 30 школярів та 4 дитини ходять у дошкільну групу. Вчаться учні за звичайною освітньою програмою, але є відмінності. В музеї проходять уроки. Кожен вчитель має свою програму, де от є додаткові такі відомості якісь, використання того, що ми вже зробили, того, що в нас є. Навіть і заняття якісь із історії можна провести. Отут макет січі, можна провести заняття з історії. До того ж, у школі є додаткові гуртки, де більш поглиблено вивчають і козацькі бойові мистецтва, і різні техніки вишивання та писанкарства. Дарина Денисенко, Юрій Чорний з Ізяславського району для інформаційного випуску.